Радіо України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. Тисячі людей серед місті столиці. Віряни з усієї України зібралися на хресну ходу до Дня Хрещення Русі. Як відзначали свято цьогоріч? Не до смаку Дональду Трампу перестало подобатись французьке вино. Чим не догодили французи очільнику Білого Дому? Школа виживання. Під Черкасами створили перший в Україні табір морських піхотинців для юнаків. Як там загортовують дух і тіло? Скандал на Дніпропетровщині. Правоохоронці за дрібне порушення зупинили авто начальника обласного управління Нацполіції, а той викликав спецпризначенців КОРД. Інцидент стався ще минулого року, але стало про це відомо лише сьогодні. Більше у нашому матеріалі. Інцидент між патрульними та службовою машиною генерала Глуховері стався торік у вересні. Поліцейські зупинили рейндж-ровер, бо водій проігнорував знак «Стоп». Але замість того, щоб показати документ, порушник почав залякувати поліцейських. Оставайтесь на місці, мужчина. Я на місці остаюся, все. Какое все? Що ви робите? Все, сидіть, Я вдавав телефон генерала Глуховері. Виявилося, це службове авто начальника обласного управління Нацполіції генерала Віталія Глуховері. Саме про нього згадував у розмові водій. Врешті порушнику все ж написали штраф, але вже за кілька хвилин на місці події несподівано з'явився спецназ КОРД. Закинь руки, боже. Прямо смотри, руки закинь. Руками не шевели. Ребят, патрульних затримали та привезли до власника машини Глуховері, начебто, аби переконати, що штраф виписали незаконно. Вам доводили до звільнення ваших руководителів транспорту номерного? Про інцидент стало відомо тільки зараз, коли відео з'явилось в інтернеті. Хто намагався приховати інцидент, тепер з'ясовують правоохоронці. Скандал на Дніпропетровщині вже прокоментував президент. У Фейсбуці Володимир Зеленський звернувся до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова з вимогою негайно звільнити генерала Глуховері. Президент також попередив, що ті, хто зловживатимуть службовим становищем, негайно залишать посади. Продовжує розгортатися справа навколо окружного адміністративного суду Києва. Там заявляють про тиск. Обшуки НАБУ та ГПУ в адмінсуді називають політичним замовленням. Що насправді відбулося в установі, дізнавалися наші кореспонденти. Неправомірне втручання в роботу та тиск на суддів. Так оцінили обшуки в окружному адмінсуді. Напередодні Національне антикорупційне бюро разом з Генеральною прокуратурою провели там обшуки. Слідчі обстежили кабінети суддів, вилучили оргтехніку та документи. Такі дії унеможливлюють подальше проведення судових засідань і повністю блокують роботу установи, кажуть самі судді. Крім того, нарікають, обшуки проходили з порушенням процесуальних норм. У будівлю не пускали адвокатів, не випускали співробітників. Тому адвокати вже подали заяви до відповідних органів для надання правової оцінки діям НАБУ і ГПУ. Про це в Фейсбук написав голова адмінсуду Павло Вовк. По-перше, обшукували суд нібито у справі Майдану, але насправді ж обшукували кабінети помічників суддів з метою відшукати, що знаходиться у виробництві ОАСК, справи по ВККС. Причому тут справи Майдану і ВККС не зрозуміло. Як пояснили слідчі, перевіряли суддів окружного адмінсуду Києва на причетність до скоєння злочинів у межах розслідування справ Майдану. Пізніше з'явилася ще одна версія, начебто Павло Вовк і деякі судді організували схему створення штучних перешкод в роботі суду для уникнення обов'язкового кваліфікаційного оцінювання. Є десь певна політична складова, особливо якщо мова йде про судову інстанцію, тому що, наприклад, старий режим Порошенка, очевидно, що мав вплив на судову систему і дуже багато рішень було, скажімо, прийняті, для нікого це не є секрет, відмашки з адміністрації президента. Ми це бачили по багатьох фактах. Обшуки – це є певний сигнал, це є певний, мені здається, десь знак, що старий режим ще все-таки тримає контроль над судовою системою. Зміна президента не означає, що стара влада втратила контроль над певними інституціями правоохоронними. Очевидно, що воно є. І очевидно, що часто судді окружного суду, так, адміністративного, виносили десь певні рішення, які не співпадають
співпадали з бажанням влади. Оце може бути така певна помста. Слідчі оприлюднили записи розмов суддів. Служителі Феміди ж кажуть, у поширеному аудіофрагменті зібрані окремі слова і фрази, сказані в різних ситуаціях і в різний час. Політичні експерти ж вважають, це не просто ситуація в окремому суді, це дзеркало української судової системи. Сама по собі слідча група досить дивна. Там раптом ГПУ, причому департамент спецрозслідувань Горбатюка, там раптом НАБУ, СБУ. Тобто нестандартно. Якщо ви хочете, щоб суддя був суддею, він має бути незалежний. Він має бути незалежний від усіх. Звільнити суддів дуже складно. Знову ж таки, Конституція передбачає тільки дві умови, за яких можна звільнити. Ну і так далі. При цьому маємо не забути ще одну річ. Яким би він був, не був незалежним, але до влади він має просто прислухатися завжди. Оскільки влада так чи інакше знайде можливість тиснути на Вищу раду правосуддя або Вищу кваліфкомісію суддів, тобто знайде можливість. Ольга Самарська, Андрій Хоменко, подробиці телеканал «Інтер». Боротьба з кумівством та корупцією мають стати головними завданнями нової влади в Україні. Про це заявив спецпредставник Держдепартаменту США з питань України Курт Уолкер. Він зазначив, що вже поспілкувався про це з політичними партіями, які пройшли до парламенту. Говорила насамперед про реформи. Спецпредставник запевнив, що США і надалі підтримуватимуть Україну. Вибори в країні назвав вільними та чесними, їхні результати – проявом справжньої демократії. Було дуже важливо отримати уявлення про розмаїття поглядів, які свідчать про справжню демократію в Україні. Деякі речі повторювалися на усіх тих зустрічах і водночас визначали пріоритети для уряду. По-перше, це судова реформа і зміцнення верховенства права. По-друге, питання, що робити із впливом олігархів на дуже різні сфери життя суспільства. І третє питання – це земельна реформа. Попри визнання міжнародними експертами виборів чесними, залишаються округи, де результати голосування досі під питанням. Так, на 52-му окрузі у Донецькій області відбулися масові фальсифікації під час виборів. Про це заявила народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Наталія Королевська. Аби відновити справедливість, члени поліцили вже подали близько 20 звернень у правоохоронні органи та 10 позовів до суду. Наталія Королевська запевнила, якби вибори у Терецьку відбулися прозоро, перемогу отримав би кандидат Олег Погодін. Він очолює обласну організацію політичної партії «Опозиційна платформа «За життя» у Донецькій області. Масштаб маніпуляції, фальсифікації в 52-му окрузі поражає. Починає з того, що були вброси зафіксовані, мінірування участків, а в цей момент проходили там далі вибори, фальсифікації. Повністю беззаконна робота окружної комісії. Все це дає нам абсолютное основание, что выборы в 52-м округе тотально сфальсифицированы. И мы обратились, привели все эти факты с тем, чтобы отменить выборы в 52-м округе. Та судебная система, которая была выстроена еще при Петре Порошенко, она сейчас как раз в действии. Они прекрасно понимают, что здесь победила на выборах оппозиционная платформа «За життя». Самое главное, чтобы в данной ситуации уже непосредственно принимали активное участие и правоохранительные органы, работали на предупреждение этих ситуаций. Та не лише виборами живе Україна цими днями. Сьогодні з самого ранку рядовий квартал столиці був перекритий, адже центром Києва прямував хресний хід з кількома тисячами вірян. Усе це на честь свята до Дня Хрещення Русі. Чим запам'яталось святкування цьогоріч, розкаже Юлія Жешко. За участі тисяч вірян, священнослужителів і державних діячів розпочався святковий молебен. Очолив його митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Вітаючи українців, він зазначив, це велике свято і день пам'яті князя Володимира, який за своє коротке життя змінив не лише власну долю, а й майбутнє багатьох поколінь. Ми, я пам'ятаю, що ми являємося потомками святого князя Володимира, що ми повинні бути похожими на князя Володимира не тільки по крові і плоті, а повинні бути похожими по духу. А він після хрещення став новим чоловіком. Він став совершенно іним. Він був жорстокий, кровожадний, мстительний, а коли став християнином, став добрим, світлим і прекрасним чоловіком з праздником. В
вже за годину після завершення молебня кількатисячною колоною люди вирушили до Києво-Печерської лаври. Пліч-опліч з усіма попрямували і політики. Серед них співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. За його словами, для українців цей день вже став святом єдності. Величайший праздник, 1031-я годовщина хрещення Русі, і зібралось десятки тисяч людей, всі позитиві, всі настроєні на добро, це світлий праздник. І от люди, які сюди приїжджають, які празднують, потім уїжджають додому зі світлим настроєнням. І я дуже радий, що у нас зібралось стільки людей, і стільки людей празднують християнський праздник. Схожу думку висловили і люди далекі від політики. Намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло наголосив, що спільна молитва має неабияку силу. І привітав не лише вірян, а й невіруючих. Приходимо щось просити у когось, нас не чують. Коли збирається 10-20 чоловік, це інша справа. Коли сьогодні зібралося більше людей, які просили миру для нашої землі, спокою для нашої церкви і для її народу, любові один до одного, щоб Господь помилував своє насліддя. Я від усієї душі вітаю сьогодні наших громадян України, нашої церкви, вірних і тих, хто не вірить. Я вірю, що молитва князя Володимира врозуміть і просвітить кожного. Сьогодні я вірю, що Господь з нами, Божа Матір з нами. Багато хто із цим погодився. Когда я сегодня шел с вот этим удивительным людском потоке, я вспоминал, что вот уже прошло 12 лет, и вот эта инициатива простых киевских ребят, во что вылилось, и как сегодня это сильно, мощно. И действительно, я думаю, что это единственный праздник, в котором объединяется такое большое количество людей. Тож, як і 12 років тому, хресна хода попрямувала від Європейської площі аж до воріт Києво-Печерської лаври. Потурбували сьогодні і про безпеку. Враховуючи кількість людей, які взяли участь у святкуваннях, порядок в урядовому кварталі охороняли десятки патрулів поліції та сотні нацгвардійців. Завдяки цьому під час хресної ходи вдалося запобігти провокаціям. Тож, щойно віряни увійшли до воріт лаври, торжества продовжились на її центральній площі. Тим часом в Українській православній церкві підрахували кількість учасників святкувань. Біля 300 тисяч хрестоходців. Це дійсно кількість досить така велика, яка свідчить, ще раз хочу підкреслити, свідчить про відданість українського народу. Серед паломників були не тільки українці, ми бачили там і представників інших помісних православних церков. Братія вже декілька днів трудиться, як ви бачите, і убирає територію, стараємося всіх накормити, напоїти, наскільки можливо дати притулок. І ми не маємо права ділитись, тому що на небо, якщо попадемо, а тільки через любов можемо попасти, то там не буде ні українця, ні росіянина, ні молдаванина, ні болгарина, а всі будемо діти Божі. Ми пройшли зараз, людей стало більше. От з кожним годом людей все більше і більше. Особливо багато людей було в прошлом году, коли були гонення на церкву, на канонічку, і люди висловили таким образом, от показали свій протест. І от тоді взагалі от всі склони були заповнені, я пам'ятаю. Ну і зараз дуже багато людей. За попередніми даними, до святкувань доєднались делегати та гості із 6 країн. Деякі відвідали Україну вперше, але багато хто приїхав, аби побачити 19 святих реліквій, які до 28 липня перебуватимуть в одному із храмів Лаври. Проте на цьому святкування 1031-ї річниці від Дня Хрещення Русі не завершилось. Служба в Києво-Печерській лаврі триватиме аж до самого вечора і продовжиться завтра о 9 ранку. Юлія Жешко, Максим Чеблін та Василь Мінощиков. Подробиці. Телеканал Інтер. Трампу перестало подобатися французьке вино. Американський президент погрожує накласти штрафне мито на цей вид експорту. Чим не догодили французи очільникові Білого Дому? Дивіться далі в сюжеті. Істина не у вині, а в справедливості. Вочевидь, такої логіки дотримується американський президент. Напередодні він спершу видав гнівне повідомлення в Твіттері, а потім ще на прес-конференції підтвердив, експорт французького вина може обрости податком.
Я цілком можу ввести додаткове мито. Я завжди казав, що американське вино смачніше за французьке, хоч я і не п'ю вина. Мені воно подобається на вигляд. Американське вино чудове. Гнів Трампа спровокував французький закон про оподаткування цифрових технологій. Париж першим у світі вів збір у розмірі 3% від обороту на цифрові сервіси на зразок Facebook чи Amazon. Про можливість такого виду податку міністри фінансів Великої Сімки говорили ще минулого тижня на саміті. Це значний крок уперед, який дозволить встановити більш чесне та ефективне оподаткування в 21 столітті. Закон дозволить щороку поповнювати французький бюджет на 400 мільйонів євро. Документ спершу підтримав парламент, а напередодні фінальний підпис поставив президент Еммануель Макрон. Я казав йому, не роби цього, не роби, бо я обкладу податком чи тарифом, називайте це як хочете, ваше вино. Тому ми зараз над цим працюємо. Я щойно говорив з Макроном, у нас добрі стосунки, але ж не треба було вводити податок. Конкретні відсотки штрафного податку в Білому домі не називають. І попри особисті уподобання Трампа, США – найбільший покупець французьких вин у світі. Логіка американського президента зрозуміла. Корпорації повинні платити податок там, де розташовуються. Проте інтернет і виходи від нього – штука глобальна. Над подібними законами міркують в Австрії, Італії, Великій Британії, Польщі та інших країнах. Обговорити питання торгівлі та цифрового оподаткування світові лідери зможуть особисто на саміті Великої Сімки, який наприкінці серпня прийматиме французький Біарріц. Ірина Іванова, Вадим Свиридонов. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Замість французького вина, шотландської віскі, США та Великобританія створять зону вільної торгівлі. Про початок переговорів Трамп вже домовився з Борисом Джонсоном. Лідери поспілкувалися телефоном. На думку американського президента, раніше вільно торгувати між собою країнам заважало саме членство Сполученого Королівства в Євросоюзі. А отже, угоду укладуть одразу після Брекзиту. Ми щойно говорили з Борисом, я привітав його, він уже готовий працювати. Вважаю, у нього все вийде чудово. Ми вже працюємо над торговельною угодою, переконаний, що вона дасть суттєві результати. Ми можемо збільшити товарообіг між країнами в 3-4 рази, адже раніше на заваді цьому стояли їхні відносини з ЄС. І знову про порушення на виборах в Україні. 105 округ на Луганщині. Там кандидат Сергій Медведчук заявляє про масові порушення під час підрахунку голосів і позивається до ЦВК. Більше про ситуацію на окрузі у нашому матеріалі. Вибори пройшли, але щодо дійсності результатів на деяких округах досі сперечаються на судових засіданнях. 26 липня Сергій Медведчук подав позов проти Центральної виборчої комісії. Питання, чи обраний законним шляхом переможець. Є певні порушення діючого законодавства з боку Центральної виборчої комісії. Яким чином було оприлюднено інформацію на сайті Центральної виборчої комісії, це є порушення діючого законодавства України. І, зокрема, в порядку затвердженого 6 червня без відповідних дій, просто за телефон, наскільки в нас є інформація, голова окружної виборчої комісії 105-ї, просто він зателефонував і просто повідомив. Хоча на момент такого повідомлення телефоном ще не були підбиті підсумки, ще невідомі були результати. Більше того, вже буквально там 24 числа, якщо не помиляюся, 23-го, вже певні члени виборчої комісії написали заяву та акт на адресу Центральної виборчої комісії з приводу того, що ця інформація не відповідає дійсності, що кандидат народні депутати Гриб безпідставно зазначена на сайті Центральної виборчої комісії як особа, яка перемогла. Результати виборів були оприлюднені на сайті ЦВК раніше, ніж були опрацьовані електронні протоколи. Представники позивача також наголошують, зникло понад 20 протоколів. А у частині документів замість підписів були проставлені галочки. Втім, у Центрвиборчкомі порушенням це не вважають. Наразі Центральна виборча комісія ніяким чином не порушила ні закон, ні порядок, відповідно не вчиняла протиправні дії, на думку позивача, які б спотворювали або якимось чином відповідно не відображали дійсність інформація, яка була передана через ЄС вибор. Ну, хочу ще раз наголосити, що вказана інформація є неостаточною, тобто виключно до закону вона є, немає юридичної сили. Тобто Центральна виборча комісія все-таки встановлює результати виборів по протоколах, які передаються до комісії, які розглядаються комісією, відповідно до яких Центральна виборча комісія приймає свій протокол, визначений законом термін і відповідно до норм чинного законодавства. Правоту позивача 26 липня підтвердив 6-й апеляційний адміністративний суд. Утім, інші позови служителі Феміди відхилили. Як наголошує адвокат кандидата, демократичність та чесність вибору українців і далі буде відстоювати у суді.
Сьогодні в столиці розпочинається фінальний етап тестувань для формування збірної України на ігри нескорених 2020. Це міжнародний турнір, започаткований принцем Уельським Гаррі для ветеранів та військовослужбовців, які отримали поранення. Переможці поїдуть в Гаагу. Цьогоріч саме там проходитимуть змагання. Україна брала участь в іграх вже двічі і завжди виборювала з десяток медалей. Та насамперед, кажуть організатори, цей захід не про спорт, а про психологічну реабілітацію військових. Для нас важливо, щоб змагання і не перетворювалися суто на спортивний захід. Це набагато ширше. Ігри нескорених і відбіркові змагання для ігор нескорених стали лише частиною тої головної мети, для чого це відбувається. А відбувається це все для того, щоб ви перемогли в собі, ваші болі, ваші страхи, і відчували себе переможцями. Вижити за будь-яких умов. Під Черкасами для підлітків створили справжню школу морських піхотинців. Уже кілька років вона існує на базі місцевого клубу юного моряка. Щоліта школярі живуть у таборі та вивчають морську справу, а цьогоріч для дітей влаштували справжній курс підготовки молодого бійця. Як усе було, знають мої колеги. Цей табір на березі Черкаського клубу юного моряка ніколи не буває порожнім. Його вихованці проводять на березі Дніпра кожне літо. А вже два роки поспіль канікули для юнаків та дівчат стали дійсно особливі. 503-й батальйон морської піхоти створив тут юнацький підрозділ. Цього літа школярі проходять підготовку у своєрідній школі виживання морпіха. Доки одна група вийшла на 30-годинний марш-кидок, інша захопила їхній табір і готуються до штурму. Укріплюються і мінують територію. Будемо придивлятися до їх уваги. Чи спрацює воно чи ні? Щоб вона була не сама засекречена. За легендою юнацьких навчань, група юних морпіхів має відбити у ворога табір. У наступ школярі йдуть, як бувалі вояки. Щоправда, замість справжньої зброї – навчальна, замість гранат – петарди. Не маючи змоги прорвати оборону, група морських піхотинців оточує загарбників і проривається з флангів. За лічені хвилини табір знову під контролем української морської піхоти. У полон беруть усіх, навіть журналістів. Отак от журналістам Інтера теж доводиться не переливки. Наймолодшому морському піхотинцю лише 12 років. Попри свій вік, Давид – завзятий боєць. В атаку йшов у повній бойовій викладці. Каже, про такі активні канікули міг тільки мріяти. Хлопчина витримав і штурм, і навіть 30-годинний марш-кидок. Ти витримав марш-кидок? Так. Він не важкий був. Встали зранку, пішли по лісам, по полям. Потім прийшли до лісу. І ми окопувались там, робили всякі окопи, льошки, ну, для ночівлі, там табір підготовили. Бойовий вишкіл діти проходять під суворим наглядом інструкторів морських піхотинців. На час навчань вояки привезли у табір зброю, намети, форму, бронежилети та димові шашки. Після звільнення табору юнацький підрозділ шикують і по-військовому дякують. Я вважаю, з завданням всі справились, незважаючи на погодні умови, які були у вас в лісі. Оголошую всім подяку. З кожним роком вишкіл юного морського піхотинця набирає обертів. Минулого літа участь у навчанні взяли до півтора десятка школярів з Черкас. Нині 40 дітей з усієї України. І військові, і школярі від такої підготовки у захваті. Незважаючи на те, що їм десь важко, тому що ну, це не легка справа, але все одно вони через не можу, так би сказати, на характері вони виконують все, що якби, вимагали від них інструктора. Це, в принципі, базова підготовка, такі самі ази. І для дітей, і для їхніх батьків вишкіл абсолютно безкоштовний. Усі витрати на підготовку взяли на себе військові, черкаський клуб юних моряків та волонтери. Кажуть, ні сил, ні грошей на це не шкода, адже витрачати їх на навчання юнаків – це інвестувати у майбутнє своєї країни. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал Інтер, Черкаська область. Найбільший музичний фестиваль Півдня України «Чорноморські ігри» триває на Херсонщині. Цьогоріч за право вийти у фінал боролися понад 600 учасників з усієї України. За лаштунками змагань побували і наші кореспонденти. Великі та ще зовсім маленькі зірки. Знаменитості і зовсім юні виконавці. У Скадовську другий день наймасштабнішого музичного конкурсу Півдня України «Чорноморські ігри». Я тусить з Марашем, бот, комперсон, сонене,
Фестиваль проходить в Україні вже 17 років поспіль. Цьогоріч за право пройти у фінал боролися понад 600 вокалістів з усієї країни. Для цих дітей Чорноморські ігри – двері на велику сцену, каже засновник фестивалю. Много дітей різних років, побідителі, учасники, сьогодні зірки українського шоу-бізнесу. І це такий хороший соціальний ліфт, який дозволяє дітям развиваться, получать опыт на такой большой сцене. Это же не просто конкурс, да, это большой фестиваль, где для детей еще выступают звезды, не только для зрителей. Нам очень важно, чтобы дети имели возможность общаться, имели возможность брать пример в хорошем смысле слова у этих артистов. Это такая хорошая стартовая площадка для талантливых детей Украины. Щодня на фестивалі влаштовують дискусійні клуби за участю відомих зірок. Для юних виконавців це можливість не просто побачити знаменитостей, а й наживо почути про їхні секрети успіху, поспілкуватися з професіоналами, які створюють таланти, чи просто поганяти м'яч з кумирами. Я навіть якщо ти переміг, про це треба забути і йти далі. Тому що ти маєш іти далі і продовжувати наступні конкурси. Це просто змагання. Вони зараз дивляться, хто краще, хто гірше, аналізують, хто співає і як. І це для них велика школа. Та найочікуваніше для багатьох юних учасників частина програми – автопаті. У нас була така міні-закрита вечірка для учасників Чорноморських ігор. Дипломантам вручали дипломи. І до нас приїхала відома співачка М'ята. Вона для нас співала, ми разом з нею веселилися і також разом з нею танцювали, співали, там всілякі конкурси, батли були. Хто з конкурсантів ще на крок наблизився до гран-прі, стане відомо вже сьогодні ввечері, а головні нагороди вручатимуть вже завтра. Марина Михайловська, Олексій Уменський, подробиці, телеканал «Інтер», Херсонська область. Чемпіонат України з пляжного альтимату триває під Одесою. Українцям цей вид спорту більше відомий як фрізбі. Широко у світі він набуває дедалі більшої популярності. Чим це так приваблює молодь, знає Андрій Анастасов. Альтимат чимось схожий на регбі, футбол чи баскетбол, але замість м'яча тут літаючий диск. На полі дві команди. Гравці мають спіймати диск у зоні суперника. На іншому кінці поля це зараховують як гол, але бігати з диском у руках не можна. Одна команда атакує, вторая защищається, і ти должен довести диск до голевой зони посредством паса своєму сокоманнику. А защита в это время, не касаясь меня, избегая контакта, пытается сбить диск, и если диск упал, то они атакуют в другую сторону. Та головне, суддів на полі немає. За дотриманням правил стежать самі гравці. Альтимат виховує у спортсменах чесність та доброзичливість, кажуть у федерації. Все моменты спорные в игре, они решаются за счет того, что соперники между собой их обсуждают. Постоянно коммуницируют до игры, во время игры, после игры они становятся в такой spirit circle и обсуждают, что было так, что было не так. И потом выставляют друг другу баллы за качество того, как они играли в принципе. У чемпіонаті беруть участь 20 чоловічих та жіночих команд з різних регіонів України. Позмагатися на берег Чорного моря приїхали і спортсмени з Туреччини та Білорусі. Там є, там є, там є! В Україні цей вид спорту активно розвинувся в останні 10 років. У деяких школах його навіть включили до навчальної програми. Здесь нужно хорошо все время держать мышцы в тонусе. То есть это прыжки, это скорость, взрывная скорость. Если вы медленно бегаете, вы можете хорошо бросать. То есть тут каждый игрок занимает свое место, и каждый игрок важен на поле. Фінал змагань відбудеться уже завтра. Переможці представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи. Він проходитиме наступного року у Португалії. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Парад сажотрусів пройшов у Мукачеві. Ювілей Бертібачі міського коменяра святкували усім миром. 9 років тому у місті йому поставили пам'ятник, а вже 4 роки поспіль гучно відзначають день народження. Продовжать мої колеги. Сажотруси з різних країн з'їхалися у Мукачево. I love you, Mukach. Fantastic. Щодня на дахах у сажі, нині вони при параді з інструментами в руках. Цей інструмент – це щотка. З нею павутина збирається, сажа. Ну, це важкий інструмент. Це мій нормальний вид. Привід зібратися – день народження відомого мукачевського сажотруса Берталона Товта, або як його кличуть у народі – Берті Бачі. Нині він святкує 70-річчя. Берті Бачі! Берті Бачі!
А поки винувати свята готується, коминарка з Угорщини Еліза розповідає про будні стародавньої професії. Так, я сажу трус, роботи в нас багато. На дах кожного дня доводиться вилазити, чищу труби, все, що треба. І ні, робота не складна, а дуже хороша. Еліза каже, в Угорщині професія сажотруса доволі популярна. Чого не скажеш про Мукачево. Крім Бертібачі, коминарем тут працює тільки його онук. Кожен день якесь щось нове, кожен день щось якісь нові проблеми. Сажотрус не лише рідкісна професія, а й загадкова. Існує повір'я – побачити коминаря – на щастя. А якщо схопити його ще й за годзика та загадати бажання, воно неодмінно здійсниться. Це просто так. Ти поставиш сюди руку, поворачуєш себе в желання і відпускаєш. І мені не можна говорити. Збудеться моє желання? Ну, я не золотая рибка. Сажотруси привітали ювіляра і рушили парадом центральними вулицями міста. Цілий год розв'язуємо по день рождення. Прохожі радо фотографувалися, долучалися до ходи коменярів і, звичайно, хапали їх за гудзики. Кручу. А ти загадала? Да. Загадувай. Много денег, много дітей. Бертібачі чи не єдиний в Україні, кому встановили пам'ятник за життя. Сам сажотрус із 40-річним стажем каже, про такі почесті навіть не мріяв. Проте зізнається, така увага у день народження йому лестить. Хапаючись за гудзика, загадує і своє бажання. Чесно у душі, жалаю кожному, і вам, було, пані Кордоно, у мірі було щасливо, здоров'я. Бертібачі переконаний, його мрія обов'язково здійсниться. І святкування Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.